чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати наживо. Усі журналісти мають право бути присутніми. Це відео з'явилось на сторінці «Зе-команди» 4 квітня. На ньому кандидат у президенти з Кривого Рогу Володимир Зеленський приймає виклик Петра Порошенка на теледебати. Проте з умовами – провести їх на стадіоні «Олімпійський». Відповідь президента не забарилася. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Правила проведення теледебатів прописані у законі про вибори президента. Їх мають провести у проміжок часу з 7 по 10 годину вечора, а транслювати зобов'язане суспільне телебачення. Про те, щодо місця проведення самих дебатів у законі ані слова. Це прописано у постанові ЦВК. Теледебати між кандидатами проводяться в студії або кімнаті Національної суспільної телерадіокомпанії України. Оформлення студії або кімнати не може містити агітаційних матеріалів на користь будь-кого з кандидатів. Якщо передбачена необхідність проведення заходу в іншій будівлі, приміщенні, наприклад, в цьому випадку у стадіоні, вона може бути проведена двома шляхами. Це або подача заявки на керівництво цього стадіону і з перечнем фінансування за рахунок або обох кандидатів, або одного з кандидатів. Якщо ці заходи будуть проводитися за рахунок державних коштів, то в такому випадку буде необхідність внести зміни Центральної виборчої комісії до цієї постанови. У Комітеті виборців України говорять, не бачать нічого кримінального в теледебатах на стадіоні. Однак це буде значно дорожче за дебати в студії. А платити має ЦВК з державного бюджету. Ще й охорона порядку потребує надпосиленого режиму. Сам стадіон розрахований приблизно на 70 тисяч місць. Ми тут будемо мати вкрай небезпечну ситуацію, коли фактично два антагонізуючих табори будуть знаходитися в одному місці. Як забезпечити тут безпеку? Ну, спокою там не буде, але хоча б безпеку персональну людей. Ще одна умова Зеленського для проведення теледебатів є здача аналізів на наявність алкоголю та наркотиків у крові. У Петра Порошенка погодилися, навіть назвали місце і дату – 5 квітня, медпункт стадіону «Олімпійський». Але шоумен відмовився і обрав клініку «Євролаб» свого приятеля Андрія Пальчевського, а співвласник закладу – росіянин. За інформацією присутніх ЗМІ, Зеленський приїхав на авто «Мерседес», який належить бізнес-партнеру олігарха Коломойського. Медбрат, який брав кров у Зеленського, виявився актором серіалу «Свати» і учасником шоу «Мастер-шеф». Чекати на результати приватної клініки треба щонайменше 3 дні. Свою відмову від здачі аналізів на стадіоні він пояснив відсутністю там лабораторії. Там нет лаборатории. Лаборатории нет, просто на Олимпийский я не приехал, потому что там нет лаборатории, я не знаю. Никто не знает про существование медицинской лаборатории, экспертизы там. Это очень странно, я была приглашена. Петро Порошенко теж приїхав здавати аналізи, але у медпункт Олімпійського. Там у нього відібрали біоматеріал. Кров, сечу, волосся та нігті. 4 клініки, 2 з них державні. Майже одразу були результати експрес-тестів. Наркотиків не знайшли. Основний чекати трохи більше. За словами Петра Порошенка, він вважає ініціативу Зеленського щодо здачі аналізів гарною ідеєю. Вірить, що дебати все-таки відбудуться. Треба припинити обмін думками через соціальні мережі і дати можливість українським громадянам самостійно, виходячи з тої інформації, повною, яку вони отримують, визначитися щодо своїх симпатій 21 квітня 2019 року. Результати аналізів Зеленського теж оприлюднили 5 квітня, а не через 3 дні. Проте спочатку шоумен опублікував у соцмережі документ із датою здачі крові 2 квітня, але потім виправив пост. Тим не менш помилку помітили користувачі соцмереж. Навіть в цій клініці він здав лише кров. Хоча, наприклад, кокаїн із крові виводиться лише за 1 добу.
Тобто він відмовився здавати аналізи волосся, в тому числі і нігтів. Тобто ті стандартні антинаркотичні аналізи, які дають картину на кілька місяців. Що стосується теледебатів, то хто буде модератором, поки невідомо. Раніше Зеленський пропонував, аби ним виступила Тимошенко. Юлія Тимошенко, ви зайняли третє місце в першому турі та не підтримали жодного з кандидатів. Чи зможете ви стати гарантом чесних правил та рівних можливостей на дебатах? У лідерки «Батьківщини» поки мовчать. А от Петро Порошенко вже відповів – це неповага до виборців Юлії Тимошенко. Подібне, знаєте, зневажливе або легковажне звернення – це є неповага до політика Юлії Володимирівни Тимошенко, яка зайняла третє місце. І, до речі, неповага до її виборців, а більше 2,5 мільйонів громадян. Тим часом активісти говорять, така боротьба лише роз'єднує людей, а не об'єднує. За словами Олега Сампіра, у людей має бути можливість поставити нагальні питання кандидатам у президенти, які їх турбують. Що робиться зараз перед другим туром, для мене не дуже дивитися гарно, як йде перепалка між тим, чим прихильниками кандидатів у соцмережах, на телебаченні. Це не є фактором з'єднування нашої нації, це є фактором знову розділення на тих чи інших класів українців. Тобто ті патріотичні, ті не дуже патріотичні. Часом користувачі соцмереж вже створили на цю тему меми. Зростає і кількість публікацій з хештегом «Дебати челендж». Так чи інакше, а політтехнологів обох команд попереду чекають безсонні ночі і дні. Галина Ганзенко, Юлія Ємельянова, Артем Нолан, Володимир Гросул, Микола Нечепуренко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.